Dziś na pytania, czy ty gotowy odpowiadać? Tak. Super. Drodzy goście, więc posłuchamy parę odpowiedzi związanych z filmem, a już za chwilę przejdziemy do samego filmu. A więc tutaj zadaję pierwsze pytanie. Jak w komandzie Europejskiej Asocjacji Programnej Inżynierii wynikła idea widobrazyty historii ukraińskiego IT w dokumentalnym filmie? Jeszcze powiem po polsku, żeby każdy mógł zrozumieć. Jak u drużyny Europejskiej Asocjacji Programnej Inżynierii pojawiła się idea stworzyć film o historii IT w Ukrainie. Всіх радий бачити. Хочу дуже сильно всім подякувати, хто зміг сьогодні долучитися. Виявилося, бажаючих більше, ніж ми розраховували. Тому сорі за певні незручності. Виявляється, доведеться робити другий показ у Варшаві. І тут має бути знову велике браво! Як з'явилася ідея зняти фільм про українське IT? Це історія про те, що ми зараз дуже активно створюємо асоціацію, створюємо IT-ком'юніті Європейської асоціації програмної інженерії, яка була провідником, скажімо, у цей фільм. І в нас була проблема така, що не було одного місця, яке б розповідало історію. Ну, типу, історія як... Це ж як підліток зараз вже. Народилася дитина, як вона зростала, що відбувалося, які уроки вона проходила. І тому нам було дуже цікаво дослідити цю історію. Ми почали спілкуватися і зрозуміли, що в IT-індустрії є запит на те, щоб був такий продукт. І я, ну, як людина амбітна, вирішив його створити. Це було дуже тяжко. Я вам скажу, що створювати фільм у форматі доку-драма – це просто дуже тяжко, тому що ти починаєш синхронізуватися з великою кількістю спікерів, ти починаєш писати там по 2-3 години інтерв'ю, потім ти збираєш 50 годин інтерв'ю, тобі треба обрати з тих інтерв'ю саме те, що можна об'єднати в одну історію, і там вона дуже сильно пересікається, а потім ще домовитись з усіма, хто був у інтерв'ю, щоб їм все сподобалось, тому що, ну, це важливий момент вносити правки в кіно. Дуже болісно, тому що ми його створили таким цілісним, а потім одна правка, друга, третя. Ну, наче в нас вдалося все владнати, і вийшов дуже крутий продукт, і дуже важко було, скажімо, втиснути його в 1,5 години. Браво! Ну, бачите, тобто Пані, хотіла би протлумачити всього єдночасно, але Влад так полетів до пшоду, що хіба не дав би ради зараз кожне слово протлумачити. Найважніший меседж до вас, кохані, що над фільмом було направді дуже праці. Направді дуже праці було вложено в цей фільм, і дійсно ми мали оказію доцінити цю працю, оглядаючи і біжучи браво, це вам вже вспаняло виходить. Хотів би тільки тут повідомити, що то є то місце, як в ogóle то повстало. То власне повстало в той спосіб, що потребувалися takiego jednego miejsca, gdzie możemy zajrzeć w historię i przejść przez wszystkie te lata od początku do końca. Nie było czegoś takiego, więc powstała inicjatywa takiego filmu. Asocjacje, właśnie asocjacje EACE, która zajmuje się branżą IT, jako tako, że się rozwija cały czas, to zainicjowała powstanie takiego filmu, co pomoże też tej właśnie asocjacji też w rozwoju własnym. Na tej podstawie, czyli na podstawie tego, że rozwój firmy oraz nie było czegoś takiego, powstał film i dużo, dużo pracy kosztował. Kolejne pytanie. Mogę? Super. A więc idziemy dalej. Jest kolejne pytanie i po ukraińsku. I tak. Jakie plany u Europejskiej Asocjacji Programowej Inżynierii do filmu? I czy je u was w planach zniaty podobne filmy pro rozwój IT industrii w innych krajach? Jakie plany ma organizacja, Europejska Asocjacja Programowego Inżynierii co do tego filmu oraz czy u was jest w planach na przykład filmować, wytworzyć podobny film o rozwoju IT industrii w innych krajach? Майбутнє фільму – це дуже цікаве питання, тому що ми зараз ведемо перемовини з світовими платформами про те, щоб розмістити кіно в них і щоб якомога більше людей побачили цю історію, тому що це, скажімо, занурення від 90-х по сьогодення в
включаючи війну і як це відбувалося, ну там ті, хто застали війну насправді в Україні, ну вони дуже тяжко переживають ці кадри, які нам вдалося зафільмувати, тому що в нас там є репродукції цих подій, і там, ну скажімо, вони дуже сильно чіпляють тих, хто безпосередньо їх відчував, бачив з екранів телевізору на собі особисто. І тому ми хочемо, щоб цей продукт побачили якомога більше людей, і тому, звичайно, наша основна мета – це залучити одну з трьох великих платформ Netflix, Amazon або Apple. Ми з ними ведемо перемовини, щоб на глобальній платформі розмістити наш продукт, перевести його, задублювати багатьма мовами, і ну, якомога більше людей має це побачити. І насправді питання про такі ж продукти, про інші індустрії або інші країни, такі питання дуже часто задають. І насправді ми з командою там декілька конкретних таких питань отримали, типу зняти кіно про якусь країну з схожою індустрією. І в нас ну, це викликає цікавість, тому що насправді індустрії дуже схожі. Всі індустрії IT, які розвивалися в різних країнах, вони так чи інакше мають глобальні цілі і глобальну мету. Ну, дуже притягнуто за вуха, якщо казати, що українське IT народжувалось для того, щоб робити продукти всередині країни. Тобто воно одразу народжувалось на глобальному ринку. Перші клієнти були з Німеччини, Франції, Америки. Ну, загалом з Європи, Азії, і так у кожній країні. Тому що ми почали дивитися, а таких продуктів по світу ну, нема. Тому, ну чому б, якщо в нас один продукт вийшов, чому б не зробити ще один? Ну так, Гані, я в двох словах рівняш тут скрутився відповідь. Полегато на тим, що так, як найбарджі, хотілибмо розвіяти цей фільм, розвіяти цей Мітчелл і в інших краях теж продукувати. Чому, як тут ще вдало і те, що з нього повстало, то чому би не зробити це теж в інших краях? Опроч того, такі платформи як Netflix oraz інші дуже дуже тут гравці на ринку, як найбільше входять в гру і як найбільше би ми хотіли то вдрожити в тих платформах. Ідемо далі, дочитався в нас ще одне питання, і це подібне воно до попереднього. Чи можете ви порівняти розвиток IT-індустрії в Україні з подібними процесами в інших країнах колишнього Східного блоку? Чи сталося щось особливе в Україні в цій сфері? І зараз так ще чутного коротку. Чи можете ви порівняти розвій IT-індустрії в Україні з подібними процесами в інших краях зі Східного блоку? Ораз чи щось такого мало місце в сфері IT вже вчасно? Звичайно, можна порівняти, тому що насправді, коли розвалився Радянський Союз, то велика кількість країн, які були під впливом цього державотворення, то вони опинилися ну, на такій на свободі, у вільному світі, в світовій економіці. І, скажімо, IT – це одна із тих індустрій, яка може взаємодіяти з будь-якою країною, створювати продукти, не знаходячись там в тому маркеті фізично, може ну, працювати, скажімо так, віддалено. І це ну, така перша вільна індустрія, з якій, ну, яку ще називали там офшор девелопмент, ну, тобто закордонний девелопмент, то нема кордонів, тому що ти ну, там, продаєш код, рішення, технології. І тому наші історії, вони дуже подібні. Хтось просто раніше почав, хтось пізніше. Але, ну, скажімо, історії, вони дуже сильно схожі, тому що ми проходили всі кризи однаково. Креш.комів, коли бульбашка лопнула, і ну, типу, всі не знали, що робити, тому що ну, наче життя закінчилось. І такі процеси, вони циклічні, там фінансова глобальна криза 2008 року. І всі переживали ці історії якось по-своєму. Хтось фокусувався там на своїх внутрішніх продуктах, хтось, ну, в нас буде у фільмі, як хлопці просто чекали, коли з'являться якісь нові гроші, і там рік чекали, і команда жила за якісь там мізерні гроші. Тому, в принципі, історія вона дуже схожа, вона циклічна і вона цікава в кожній країні по-своєму, є своя специфіка. Тому що IT має дуже велику капіталізацію через наукоємкість. Там є велика частина науки, і тому її можна капіталізувати там мільярди доларів. І це дуже вигідно, коли в тебе, наприклад, ну, країна має певні проблеми з вихідством.
для IT логістика не потрібна, треба тільки інтернет. Пане Збігані, так в двох словах również вам тут притомачив, що ході о то, що по тим, як східня частина, власне, всі краї Сходу, miały już tą wolność i mogli właśnie działać po swojemu, branża IT idealnie pasowała do działań. Bo nie potrzebuje żadnej logistyki, potrzebuje tylko człowieka, który będzie miał pomysł, tak? Potrzebuje tylko internetu, żeby móc działać. Więc jak najbardziej ta historia się powtarza w różnych krajach części wschodniej. Więc tak, jak najbardziej historia się powtarza i jest to cykliczna. Czyli jak coś się wydarzyło w 2008, czyli był kryzys, czy są inne jakieś tam rzeczy związane z branżą IT, to za każdym razem podobne procesy odbywały się też w innych krajach. Oraz to drugie pytanie. Okej, no to w sumie to już chyba całe... Wsi. Tak.